Доброго вечора, Олександре Анатолійовичу. Я дякую вам за можливість спілкуватися і хочу просити про коментар стосовно подій під час сьомої сесії, рішень, десятої, перепрошую, сесії сьомого скликання. Отже, було багато питань, і господарських, в тому числі, і різних, але сьогодні, очевидно, будемо говорити про ті, які були найбільш обговорювані, власне, десь і до сесії вони обговорювалися під час самої сесії. І найперше, хотіла би почути вашу думку з приводу розподілу бюджетних коштів, який мав відбутися під час сесії. І депутат Давиденко говорила про те, що краще би зараз розподілити ті кошти, які передбачають обов'язкові статті видатків, це заробітні плати, десь надбавки, але не ті позиції, які передбачають, ну, скажімо так, розвиток території, мається на увазі якісь будівництва об'єктів, чи ремонти, чи реконструкції. Відтак, кілька питань тут. Чи не призупинить це, не пригальмує процес тих же самих ремонтів, будівництва і таке інше, бо поки ухвалять, поки проєктно-кошторисна документація і таке інше, це певний час забере. І інше питання стосовно взагалі подібних дискусій під час сесії, не тільки депутатом Давиденко, але й багатьма іншими. Є ж бюджетні комітети, в тому числі, які передують сесії. Невже там ці питання не обговорюються? Тобто для того, аби вже на сесію вийти з чітким рішенням і, а, не забирати час, і, б, ну, якби, розуміти, що до чого. Дякую, доброго вечора. Ну, сесія обласної ради, яка сьогодні відбулася, то ми розуміємо, що вона сама складна тим, що багато було питань, які є. Особливо було багато депутатських запитів. Один з головних питань, яке було, це, безумовно, декілька і хотів би сказати, це бюджет, зміни до бюджету, програми соціально-економічного розвитку, це питання там перспективний план, це питання блокади, це питання житлово-комунального господарства. Тобто ці всі питання, вони входили як у питання депутатських запитів, так і були винесені як обласної державної адміністрації, так і депутатським корпусом. Що стосується нашого основного документу, це змін до бюджету нашої області. Я хочу вам зазначити, що сьогодні якраз і відбулася сесія, де являється вінцем усього, це розгляд на всіх комісіях, які є, у нас їх 8 є в обласній раді. Щодо того залишку коштів, які є на 1.1.2017 року, склалися. Тобто, практично ми сьогодні вирішили ряд питань. Це питання заробітної плати, про те, що ви сказали. Дійсно, заробітна плата, те, що підвищуємо, виділили відповідні кошти. Повністю закриваємо як питання по освіті, так і питання і по спорту. Також це бюджет розвитку. Він у всіх галузях нашої охорони здоров'я, освіти і культури. А саме, це фінансування тих об'єктів, які записані в програмі соціально-економічного розвитку на цей рік і зазначені в стратегії 2020, а також в заходах по їх виконанні. Тому ці кошти, які є, ми їх не розподіляли на першій сесії, яка відбулася в січні, а все-таки переложили на цю сесію для того, щоб ми вивчили це питання детально, обговорили з депутатами, і більше того, ми вже розуміємо, що ми будемо отримувати з Державного фонду регіонального розвитку, і що будемо по соцекономрозвитку з Києва отримувати. Тому нам затягувати нема часу. Треба було приймати рішення, адже нам потім треба провести певні процедури, а це процедури тендерні, ви знаєте, зараз вони відкриті, це через Прозоро, таке інше. І в нас є переходящих багато об'єктів, ви знаєте, дитяча обласна лікарня, потім у нас є дуже багато об'єктів, які потребують реконструкції в охороні здоров'я, в культурі. Тому ми, як сьогодні, комплексно обсудили і більшість депутатів прийняли це рішення. Адже затримувати нема нам часу, нам треба йти. Тендерні процедури, вони тягнуть за собою, а ви розумієте, коротке літо, і тому нам треба в осінь входити і завершення цих об'єктів. Хочу зазначити, що є можливість у нас, цей бюджет, який є, от зараз по підсумкам першого кварталу, який відбудеться, ми можемо зараз розподіляти прибиль, яка зверх бюджетних надходжень є в нас. А в нас вже за 2 місяці, хочу сказати, що є перевиконання плану, не хочу озвучувати, яка дасть можливості у травневій сесії перерозподілити. Тому, можливо, ті питання, які не враховані були на цій сесії, вони вже будуть враховані на травневій сесії.
Чому доходить до того, що на сесію виносяться ці питання? Невже попередньо не було це проговорено депутатами? Обов'язково. Кожне питання, кожний порядок питання порядку денний обговорюється в комісіях. Ну, депутати, вони, крім того, що вони приймають участь у засіданнях комісії, вони ще й приймають участь в сесіях і голосують. Тому вони хочуть донести свою позицію не тільки на комісії, а й ширше. Тому що, складається враження, що використовують сесію як платформу для піару своєї політики. Ви знаєте, не випадково вибори проводяться на партійній системі, і тому кожна політична сила, вона озвучує свої питання, які вона бажає. Ми повинні розуміти одне, що нам треба ефективно використовувати кошти, швидко використовувати їх, для того, щоб ми могли увійти в новий зимовий період. Розпочинати треба, як кажуть, з весни. І от зрештою, депутати так вважають так само, як і ви, бо вони проголосували за зміни, так? Безумовно, проголосували за зміни, і я дякую депутатському корпусу, у цьому розумінні вони мають абсолютно більшість. Угу. Не мали більшості сьогодні у позиції стосовно блокади. Ми під час попереднього погляду із політологом обговорювали тему цю і підозрювали, що під час сесії може бути досить яскрава демонстрація позиції саме в питанні блокади, але я би не сказала, що сьогодні це відбувалося якось там за рамками, так? Все-таки досить мирно і спокійно, але тим часом двічі йшлося про, якщо резюмувати, про те, аби підтримати блокаду, різні політсили вносили цю пропозицію, і один раз йшлось про те, аби навпаки блокаду не підтримати. Однак ні за те, ні за іншу пропозицію не проголосували депутати. Ми можемо говорити, що депутатський корпус не має єдиної позиції з цього питання, чи тут все-таки варто розглядати поіменно голосування? Як вважаєте? Я хочу зазначити, що робота депутатського корпусу Кіровоградської обласної ради, вона публічна. Ми сьогодні проголосували по всім питанням. Не тільки по всім питанням порядку денного, по депутатським запитам є позиція кожного депутата і кожної фракції. На сайті обласної ради завтра буде в понеділок оприлюднено все, тому кожен мешканець, житель нашої Кіровоградської області може це проглянути. Адже, безумовно, я не можу відповідати за всіх, я один є як депутат, і я приймаю за себе рішення, як голова обласної ради, голосуючи, теж відкрито. Тому, що стосується, не хочу говорити, які політичні сили вносили ці пропозиції, тому що їх було три політичні сили. Я думаю, що ці коментарі можуть дати ті депутати, які ці депутатські запити робили. Але хочу зазначити про те, що, безумовно, одностайної думки немає по тим чи іншим питанням. Є дискусії, і тому, як вінець, люди голосують і визнають, чи підтримка, чи не підтримка даного питання своїм особистим голосуванням. І стосовно питання тарифів, хотіла б ще про нього поговорити, нам час дозволяє ще цю тему торкнутися. Депутати говорили про те, щоб звернутися до НКРЄ аби почекало воно з рішенням стосовно тарифів, і друге, аби пізніше, якщо вони все-таки зростуть, ми отримували певні кошти з держави, аби все-таки не споживачі платили за воду дорожче, а відчували якесь полегшення. Перше питання, чому взагалі вирішили повернутися до цієї теми? І друге, коли стане зрозуміло реакція НКРЄ? І чи, в принципі, бували прецеденти, коли зворотну дію мало звернення депутатів? Дякую. Я хочу сказати, що діюче законодавство передбачає, що затвердження тарифів такому комунальному підприємству, як Дніпро-Кіровоград, на рівні Національної комісії регулювання комунальних тарифів. Тому ця комісія, тільки вона має повне право, напряму працює і з нашим Дніпро-Кіровоградом, що стосується цим. Але депутати мають право втрутитися в цю ситуацію, адже ті тарифи, які є, вони не посильні для наших людей. І тому депутати сьогодні прийняли рішення, щоб призупинити попереднє погодження цих тарифів і звернутися до народних депутатів від нашої території, а також до Верховної Ради Кабінету Міністрів, щоб нам, як унікальне підприємство, воно на 150 кілометрів, протяжність його є, немає таких, це там в Вінниці і ще на Донбасі, для того, щоб нам компенсували різницю в тарифах. Адже ж держава, а саме НКРЄ, та саме підняла вартість електроенергії, підняли з 1 січня заробітну плату, і тому це питання потребує термінового вирішення. Що стосується людей, ми будемо робити все, щоб не підняти
зараз такий тяжкий момент для людей, вартість водозабезпечення і водовідведення. Це однозначно, тому що є багато, перше, будемо добуватися, щоб нам виплачували різниці тарифів, якщо не буде цього, будемо вишукувати гроші в обласному бюджеті для компенсації. Чого вирішили повертатись до цього питання? Адже самі ж депутати і ухвалили спочатку рішення про те, що окей, тарифи треба переглянути і, очевидно, підвищити, ну, зі зрозумілих причин, яких ми теж пояснювали нашим глядачам. А тепер вони вирішили, що ні, давайте все-таки ми ще раз про це поговоримо. Ні, депутати абсолютно, вони просто-напросто запросили тоді, коли комісія розглядала, вони запросили Ілика, щоб він проінформував. Ілик сказав про те, що проінформував депутатський корпус комісії житлово-комунального господарства, але це питання не стоїть не на порядку денному, це не наші повноваження. Але комісія, узнавши про те, а це було оприлюднено тарифів ще у серпні місяці до цього часу, це тому не повернулося. Але питання заключається в тому, коли ми побачили, що проєкт рішення НКРЕ опублікований, проєкт рішення, ми побачили ці тарифи, і тому комісія по житлово-комунальному господарству прийняла рішення, що обґрунтовані тарифи, вони затвердили. Не такі тарифи, як зараз, я вибачаюся, у вартості електроенергії «Роттердам Плюс». Це ж факт, це ж ми ж прекрасно це розуміємо. І тому ми вважаємо, що треба переглянути ці тарифи, і я хочу більше сказати, що вчора на президії обласної ради створена була відповідно, як пропозиція створити відповідну комісію, щоб подивитися, наскільки можна реально збільшити, щоб потім цю різницю компенсувати з держави або все. А що людям піднімати тариф, ми абсолютно, це не наше повноваження, будемо боротися, щоб їх не підняли. Олександр Анатолійович, є у області, які все-таки досягли того, аби їм держава компенсувала різницю в тарифах? На цей момент тарифи ще не затверджені ніде. От, до 2017 року держава передбачала кошти в державному бюджету на компенсацію різниці тарифів. Як і на воду, на водозабезпечення, так і на тепло теж передбачали різниці тарифів. От, на цей рік не передбачено поки державного бюджету, через що ми і звернулися, от, і підтримали депутати звернення Кальченка Валерія Михайловича щодо цього питання. У нас є шанси створити прецедент, так, в Україні? Я хочу сказати, у нас є шанс те, щоб людей захистити від цього. Тому я думаю, що разом з депутатами від нашої території і ми всі разом об'єднаємося в цих зусиллях для того, щоб полегшити життя в цьому напрямку. І наступна сесія, коли має відбутися, що на неї виносити? Значить, по плану роботи нашої, це буде в травні місяці сесія, де будемо розглядати планові питання, що стосується депутатські запити, вони будуть, як завжди, їх передбачити неможливо. Що стосується планових питань, в принципі, вони оприлюднені в нас на сайті обласної ради, я не хочу перелік їх робити. От, якісь, тому, скажімо, такі, ну, доленосні є, чи ні, це, ну, я хочу сказати, це поточні питання, які, єдине, то, що я сказав, що, можливо, тепер ми будемо перерозподіляти той прибуток, який зверх будемо отриманий надходження в обласний бюджет, для того, щоб оперативно нам вирішувати зараз, а саме весною, щоб ми кошти могли направити на підготовку до осінньо-зимового періоду. Дякую вам за розмову сьогодні і до зустрічі у наступних ефірах «Погляду». Дякую.